Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут мы обсудим ситуацию, которая возникла с финансированием вокруг телеканала АТР. Обсудим основные новости сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу, присоединяйтесь по скайпу atr.tv, это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем записи все наши программы. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших программ. К нам сейчас присоединяется Виктор Уколов, народный депутат Украины 6-го созыва, политтехнолог. Пане Виктор, вітаю вас. Витаю. Вот уже на протяжении 4-й недели, а мы в эфирах телеканала АТР, говорим о том, что Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий перекрыло нам финансирование и тем самым оставляет на грани существования телеканал АТР, детский телеканал «Ляле», который 24/7 вещает на крымсташском языке. И вот вчера свое вещание было вынуждено прекратить первая крымсташская радиостанция «Мейдан ФМ». Как вы думаете, почему так происходит? Почему сегодня правительство Украины в лице Министерства по вопросам реинтеграции перекрывает голос Крыма? Ну, ви знаєте, може бути два варіанти відповіді на ваше питання. Тобто, з одного боку, це некомпетентне керівництво країною довело до того, що є проблеми з державним бюджетом, з його виконанням. І тому вони перекривають не лише вам, а багатьом зараз фінансування. Але з іншого боку, це може бути гірша версія. Хай би краще вони були некомпетентними, ніж лицемірними. Тому що одночасно президент Зеленський говорить про Кримську платформу. Одночасно він говорить, що він хоче зробити все, щоб звільнити Крим. Одночасно він грозиться тим, хто віддав Крим у 2014 році, хоча він тоді був сам на гастролях, а не воював за Україну. Тобто, з одного боку, слова нібито солодкі, дуже позитивні для всіх кримчан, а з іншого боку, ось такі дії. Тобто слова не співпадають з діями. І я би хотів думати, що вони просто некомпетентні керівники і погані урядовці, які не можуть зібрати бюджет, ніж думати про другий варіант. Хочеться вірити, що вони все ж таки хочуть зробити те, що вони обіцяють, а просто у них бракує грошей через те, що не вміють керувати економікою країни. Ну, понимаете, там же вот деньги, которые были прописаны в бюджете для телеканала АТР, они были выделены для нас как субсидия. И потом каким-то чрезвычайным образом эти деньги, выделенные на телеканал АТР, перешли на программу услуг Министерства реинтеграции по вопросам временно оккупированных территорий. Вот как это вообще происходит? На каком уровне принимается это решение? Мог ли Резников сам автономно принять это решение? Ні, я думаю, що це приймається на рівні Кабінету міністрів. Кабінет міністрів – це якби зібрання всіх міністрів, засідання Кабінету міністрів. Ви бачите інколи в ефірі, хоч вони тепер стали закритими. Тобто сам міністр навряд чи міг таке рішення прийняти. Як мінімум, перший віце-прем'єр-міністр або віце-прем'єр-міністр, зараз немає, по-моєму, першого, має бути в курсі. Тому, власне, до чого я веду? Ви мали би як телеканал звернутися не тільки до прем'єр-міністра і президента, а можливо в якісь слідчі органи для того, щоб з'ясувати, чи немає там корупції, яка привела до того, що фінансування вашого телеканалу потрапило не в ті руки і не в ті кишені. Такий орган відомий, він незалежний від уряду, від президента, на щастя поки що, Національне антикорупційне бюро України. І я думаю, що НАБУ має відреагувати на таку заяву, якщо вона буде від вашого телеканалу. Вот вы упомянули Крымскую платформу. Саммит ее должен пройти уже в августе месяце, в День независимости Украины, 23 числа. И вот мне интересно, а с чем на эту платформу сегодня придет руководство Украины и с какими достижениями в направлении деоккупации полуострова она может похвалиться нашим западным партнерам, которые примут в ней участие?
Гульсум, це питання не до мене, це питання до влади. Я більше симпатизую опозиції, ніж владі. Я не голосував за Зеленського, в жодному разі не голосував би за нього, тим більше зараз. Я думаю, що вони можуть розповісти про те, що вони припинили, наприклад, фінансування радіоканалу, що існував з 2005 року. Вони можуть розказати, що перестала ретранслювати ота вишка, яка була поставлена на адмінмежі з Кримом, і кримчани не можуть бачити, вибачте, слухати своє радіо. Тобто є, знову ж таки, невідповідність їхніх заяв і конкретних дій. І на цьому треба вимагати просто від влади, від уряду, щоб їхні дії відповідали їхнім заявам. Я к тому, что вот насколько мы можем рассчитывать на помощь от наших западных партнеров, если такие даже элементарные вещи в виде помощи, финансовой помощи, это же не только на самом деле помощь телеканалу АТР, да, это же вопрос национальной безопасности нашей страны, это вопрос информационной стратегии в конце концов, ведь телеканал АТР вещает на территорию оккупированного полуострова, телеканал АТР является голосом Украины в Крыму и голосом Крыма в Украине. И как мы можем в таком случае рассчитывать на помощь наших западных партнеров, в том числе, если учитывать последнюю резолюцию Европейского парламента в рамках ассоциации с Европейским Союзом, где даже европейские парламентарии уже настаивают на том, что нужно возобновлять финансирование телеканала? Європейські парламентарі ще звертають увагу на те, що Україна має вести реальну боротьбу з корупцією. І антикорупційні органи не мають піддаватися атакам і бути незалежними. Я маю на увазі НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Зверніть увагу, починаючи з осені минулого року, вони постійно атакуються різними політиками від влади або генеральним прокурором, тому що спочатку відставку відправили голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Потім ніяк не можуть провести конкурс на заміщення цієї вакантної посади. І функції голови САП виконує, хоч це неправильно, генеральний прокурор, яка отримала контроль за боротьбою з корупцією. Може тому, власне, деякі корупційні справи гальмуються. Ну, наприклад, заступник голови Офісу президента Олег Татаров перебуває на посаді, хоча проти нього є підозра у корупційних діях з боку НАБУ. Вам здається, можливо, що це дуже далекі питання від фінансування вашого телеканалу. Але насправді ні, тому що той самий Європарламент, представники Європи, які надають таке фінансування, можуть надати, вони звертають увагу, що без боротьби з корупцією вони його не будуть надавати. Це дуже чіткий сигнал. Спочатку подолайте корупцію, а потім розраховуйте на фінансування, розширене до того, яке ви маєте зараз. Тому цілком серйозна порада телеканалу звернутися в НАБУ і перевірити, щоб слідчі органи перевірили, чи немає корупційного діяння в зникненні вашого фінансування. Дякуємо за пораду, пане Вікторе. Давайте підключимо к ефіру сейчас Юлію Тищенко, співзасновницю нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Пані Юлія, вітаю вас. Добрый день, витаю. Пани Юлия, ну, мы сейчас говорили в том числе и про инициированную Зеленским крымскую платформу, саммит, который уже пройдет в августе месяце. В каком случае, по-вашему, она будет эффективной? Ну, она будет эффективна, если те представители стран, да, насколько я знаю, там достаточно массово были разосланы предложения, да, принять участие в этом саммите Крымской платформы, да, этой новой инициативы. Насколько отзовутся наши партнеры? Почему? Потому что это, ну, скажем так, это не столько внутренний формат, сколько это в том числе и внешний формат. Прошу прощения, да, это внешний формат, это работа с нашими партнерами, собственно, в разных странах, которые будут заниматься, ну, и помогать нам заниматься вопросами, связанными с деоккупацией. Ну и по Крымской платформе, то есть, безусловно, это как бы дипломатический такой саммит, да, назовем это так. Но в этих рамках там же предусмотрены разные уровни работы этой платформы. То есть и работа там с дипломатами, главами государств, и работа внутри как бы с парламентариями, и работа экспертных площадок.
Вот, то есть, ну вот на всех этих треках, мне кажется, должна быть действительно слагодженная, такая слаженная деятельность, да, слаженные месседжи, и в том числе и среди экспертов, и среди депутатов. Вот, и это действительно тема актуализации, ну, как бы Крыма, крымской повестки дня, в том числе и на международной арене. Почему? Потому что сегодня, как мы с вами прекрасно знаем, ни одной площадки переговорной по Крыму вот за все эти 7 лет ну, не было создано, собственно говоря. Да? То есть известна, да, вот эта фраза, там, Крым вернут наши внуки, или сравнение, как бы, Крыма с ситуацией в странах Балтии после Второй мировой войны, да, то есть оккупация этих стран со стороны, ну, еще до, ну, как бы, с Советским Союзом. Вот, и те площадки переговорные, которые есть относительно войны на Донбассе, ну, то есть они, как бы, не включают в себя крымской темы. То есть здесь как раз украинская сторона и Министерство иностранных дел, ну, как бы пытается вот работать в этом направлении, да, по информированию наших партнеров о том, что происходит в Крыму и в сфере защиты прав человека, и в сфере социальных прав, и в сфере экологии, и безопасности, безусловно, да, и безопасности в Черноморско-Азовском регионе как таковой. Ну и как бы параллельно с этим тут важна работа на вот этих разных направлениях, которые я назвала. Дякую дуже, пані Юлія. Чух Саголмс, Юлія Тищенка, співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію», була з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, в рамках различных международных организаций ООН, ПАСЕ, ОБСЕ украинские дипломаты постоянно декларируют проблематику Крыма, говорят о нарушениях прав человека в Крыму, о репрессиях, которые там сегодня происходят. И принимается ряд очень важных резолюций по этим вопросам. Да? И я уверена, что сейчас на этой платформе действительно прозвучат очень много важных и нужных тезисов. Многие лидеры стран или представители тех стран снова выразят поддержку Украине, поддержку ее территориальной целостности, осудят репрессии на территории полуострова, да, и так далее. Вот чем эта платформа будет отличаться от тех международных структур, на которых и так, в принципе, поднимается проблематика полуострова? Фактично нічим. Ви знаєте, з 2014 року питання Криму постійно піднімалося на кожній генеральній сесії Асамблеї ООН. Там виступав президент України і постійно розказував про те, що в Криму порушуються права людини, Крим – це українська територія, він окупований. Потім в 2016 році Порошенко запропонував створення міжнародної платформи з деокупації Криму, і знову ж таки на словах її підтримали і в Європарламенті, і в Єврокомісії, але далі не пішли. Ну, от, власне, Кримська платформа – це прототип тої платформи з деокупації Криму. Є декларація Помпео, яка закріпила позицію невизнання анексії Криму Росією з боку Сполучених Штатів. Там буквально США сказали, що вони відкидають спробу Росії анексувати Крим і зобов'язуються зберігати цю політику до відновлення територіальної цілісності України. Є міжнародні санкції до Росії за окупацію Криму. Коли ми говоримо про санкції, то, мабуть, це найбільш дієвий інструмент впливу на ситуацію. Зараз, кажуть, Росія втратила сумарно від санкцій, тому що вони є санкції за окупацію Криму, санкції за збиття Боїнга МH17, за війну на Донбасі і багато інших. Так ось сумарно Росія втратила, за оцінками Блумберга, 250 мільярдів доларів за ці роки. Тобто Росія покарана за окупацію Криму, але, мабуть, недостатньо для того, щоб відмовитися від цього. Я чую в вашому голосі радикалізму, я його розумію цілком, що, мовляв, чому не робиться щось реальніше, але, будь ласка, не забувайте, що Росія є друга в світі ядерна країна, і ніхто при здоровому умі із західних країн, не Україна, а західні країни, не стануть воювати проти Росії. Тиснути економічно? Так, вони можуть. І вони це продовжують робити. От коли ми говоримо про санкції, як ви це розумієте? Тобто більшість людей думає, що це, мовляв, щось таке дуже політично-декларативне. Насправді це є реальні фінансові втрати не лише Росії, а в тому числі Європи і США. Тому що
конкретні німецькі або там французькі підприємства, які поставляли продукцію до Росії, відмовилися працювати з Росією, відмовилися від російського ринку, понесли збитки для того, щоб політично підтримати Крим, політично підтримати Україну. Але питання навіть не в тому, що вони будуть збільшувати ці санкції. Хотілося б, щоб вони збільшувались. Питання, щоб вони не зменшилися, тому що ці всі бізнесмени... А сейчас есть такая вероятность? Бізнесмени тиснуть на свої уряди, вони тиснуть на політиків. Політики змінюються. Ангела Меркель перебуває останній рік на своїй посаді, буде обраний новий прем'єр-міністр, можливо, не такий прихильний до Криму і до України, як Ангела Меркель. І чим це може закінчитися, ми не знаємо. Тому з цієї точки зору ініціатива Зеленського вчасна зібрати Кримську платформу. Але як це буде рухатися далі, побачимо після серпня місяця. А вот что хотела спросить. Если даже предположить, что на Крымской платформе будет разработана некая дорожная карта по деоккупации полуострова, это реально без участия России? Ні, нереально. Нереально, тому що в даному випадку, якщо ви без участі окупанта це робите, то це передбачає тільки військовий шлях звільнення півострова. Ну, знаєте, остання Кримська війна була в 19 сторіччі, і тоді у Росії не було ядерної зброї. На превеликий жаль. Ну, що вона зараз є, ця ядерна зброя. Тому будьмо реалістами. Але чи може Захід консолідовано натиснути на Росію, щоб, наприклад, припинилися принаймні порушуватися права кримсько-татарського народу? Звичайно, може. Я думаю, що завдання влади на ось цю кримську платформу, яка відбулася в серпні місяці, добитися сконсолідованого тиску Заходу. Тут неважливо, чи виникне новий переговорний майданчик. Зрозумійте, будь ласка, від того, що існував нормандський формат окупації Донбасу, не припинилося. Тобто ДНР і ЛНР залишилися. Ми зараз, я чув від колеги, яка говорила, що, мовляв, не було створено переговорного майданчику. Так, не було створено, це правда. Але з іншого боку, почало працювати радіо «Майдан» на Крим, наприклад. Було фінансування для вашого телеканалу. Наприклад, якось допомагали переселенцям, які з Криму їхали до України. Тобто робота велася, а майданчик переговорний, він сам нічого не гарантує. Так само, як і проведення Кримської платформи у серпні місяці не гарантує, що буде результат цієї платформи. Нормандський формат існує вже достатньо довго, але від цього Донбас не став деокупованим. Ну, поживем, увидим, как будет с Крымской платформой. Вот вы перешли на тему Донбасса. Я хочу остановиться на ней чуть-чуть подробнее, учитывая, что сегодня Украину посетил президент Европейского совета Шарль Мишель. Он заявил, что Россия является частью конфликта на Донбассе из-за того, что она не сделала шаги к миру. Санкции Европейского Союза против нее все будут продолжены. Давайте послушаем его цитату. На жаль, Росія не проявила тих позитивних кроків, які зробила Україна для впровадження Мінських угод. І саме тому наші економічні санкції проти Росії залишаються. Росія є частиною цього конфлікту, а не посередником. Также на брифинге президент Зеленский заявил, что Украина стремится достичь мира на Донбассе дипломатическим путем. Он призвал Европейский Союз не прекращать давление на Россию. Я буду вдячний за подальшу мобілізацію тиску ЄС і його держав-членів на Росію. Як ніхто інший, Україна прагне досягти миру на Донбасі дипломатичним шляхом. І ми зможемо це зробити тільки разом, відчуваючи підтримку наших міжнародних партнерів заради стабільності та безпеки в Україні та на європейському континенті. Зараз з нами на прямому зв'язку Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго вечера. Пане Олеже, недавно оккупанты сбили беспилотник ОБСЕ, который зафиксировал десятки единиц бронетехники оккупантов. И это происходит регулярно. Но все же почему ОБСЕ на это так продолжает вяло реагировать? Потому что в составе сотрудников ОБСЕ есть много офицеров, выходцев из Российской Федерации. Это первый момент. И второй момент,
если вы откроете сайт ОБСЕ, посмотрите количество взносов, которые в бюджет ОБСЕ, который делает Российская Федерация. Там осуществляется максимальное давление на ОБСЕ для того, чтобы они не видели, не слышали и ничего не говорили. Поэтому отсюда и такая позиция ОБСЕ. Ну и еще один момент. ОБСЕ, если вы обратили внимание, на сегодняшний день фактически работает в одностороннем порядке. Я имею в виду, она практически не имеет доступа к оккупированным территориям Донецкой и Луганской области. Но если мы говорим о том, что ОБСЕ не совсем независимая и объективная организация в этих вопросах, может, стоит ее заменить на более объективную мониторинговую миссию? Дело в том, что, смотрите, если мы просто обращаемся, да, это было бы очень здорово и для нас в первую очередь. Но есть но. Первое но. То, что если мы говорим о международной миссии, международное право предоставляет нам такую возможность, тогда надо согласие всех сторон для того, чтобы создать международную мониторинговую миссию и разместить ее на этих территориях. Причем с обоих сторон. И это понимаем, что Российская Федерация никогда на это не согласится. За исключением, допустим, предоставления статуса голубых касок или миротворцев по мандату там, СНГ или Евразес или Таможенного союза, но основу будет составлять российская вооруженные силы. И мы понимаем, это минус, а не плюс. И второй вариант наблюдателей заменить миссию ОБСЕ — это голубые каски ООН. Здесь но состоит в том, что надо официально признать факт войны на международном уровне и объявить, кто сторона конфликта. Тогда на основании устава ООН мы имеем право требовать предоставления нам войск ООН в качестве миротворческой миссии или наблюдательной миссии. Руководство Украины сегодня привержено политико-дипломатическому пути возвращению своих территорий. Это реально, по-вашему? Ну да, скажу, что вероятность такого сценария, я считаю, что очень минимальна. Я понимаю стратегию президента Зеленского. Я напомню, что буквально несколько недель назад там были послы G7, если вы помните, да, он ездил на Донбасс и тоже брал с собой послов. Он хочет на сегодняшний день, их руками убедить весь мир, что Россия сторона конфликта, и что если вы хотите, если достигать мира дипломатическим путем, то необходимо, чтобы без признания факта войны Украиной они заставили Россию экономически, финансово, политически прекратить войну и уйти с территории Украины, как с Донбасса, так и с Крыма. Насколько это реально, трудно сказать на сегодняшний день, но шансы на это, я считаю, очень минимальны. Дякуємо дуже, пане Олеже. Спасибо вам большое. Олег Жданов был с нами на прямой связи, военный эксперт, полковник запасу Збройных сил Украины. Пане Викторе, что скажете? Как быть с Донбассом? Ви знаєте, я, по-перше, не погоджуюся з Олегом. Жаль, що він вже вийшов з ефіру. Справа в тому, що питання не в тому, чи Україна визнає війну, чи не визнає. Питання в тому, що рішення ООН може прийняти або через Раду безпеки ООН, де у Росії є право вето, або на Генеральній сесії Асамблеї ООН ввести миротворців. За Порошенка намагалися розробляти цю тему. Якби Зеленський продовжив працювати в цьому напрямку, то восени, а Генеральна сесія Асамблеї ООН відбувається щоосені, він міг би винести на голосування це питання, наприклад. Але вони відмовилися від миротворців. Тобто політика Зеленського перші 2 роки вона була більше політикою умиротворення агресора. Він казав, я хочу домовитися з Путіним. Я не буду повторювати цю відому фразу про те, що він хоче заглянути в очі Путіну, тому що вона звучала до того, як став президентом. Але тим не менше, він рвався на персональну зустріч, він йшов на поступки, він дав наказ підписати формулу Штайнмаєра. Він прийшов нарешті на цю зустріч в нормандському форматі, і ця зустріч йому нічого не дала. Звичайно, я вітаю те, що зараз президент Зеленський почав займати більш активну позицію стосовно
Росії, і з'явилася якби така надія, що от коли він возить туди послів G7, тут з Олегом я погоджуюся, і він повіз туди президент Ради Європи, а це один із 3 керівних органів Євросоюзу, що, можливо, нам вдасться переконати європейців продовжити санкції, і, мабуть, це вже вдалося, і навіть їх посилити. Вы думаете, взгляды Зеленского изменились? То есть он уже не надеется на то, что можно договориться каким-то образом с Путиным? Думаю, що така надія у нього мала вже втратитися. Тому що насправді за 2 роки навіть сама наївна людина мала зрозуміти, що домовитися не вдасться. Необхідно тиснути на Росію. Це єдиний спосіб. Росія визнає, на жаль, тільки силу. Я не кажу воювати, тому що Україна, на превеликий жаль, за армією поступається російській армії, хоч у нас одна з найчисельніших армій на європейському континенті, тим не менше російська армія ще більша за нашу армію. Але от така політика постійних поступів, відступити із демілітаризованих зон, повернути Росії більше полонених, ніж взяти від них, знову ж таки, загравати з ними. Може, ми відмінимо, ви пам'ятаєте ці заяви, місцеві вибори, а може ми проведемо вибори на Донбасі весною 2021 року. Ми ж це все бачили. Да, но вы же понимали, что это нереально. Так, і йому це всі говорили. Опозиція йому це говорила, експерти йому це говорили, і, можливо, радники йому це говорили, але він мав ілюзії. Дуже сподіваюся, що Зеленський позбувся наразі цих ілюзій. Скажите, вот в ноябре прошлого года Нагорно-Карабахский опыт нам показал, что минские переговоры, минские соглашения – это хорошо, но, к сожалению, неэффективно. Турецькі пілотники краще. Да, скажите, вот насколько корректно экстраполировать Нагорно-Карабахский опыт на Украину, на Донбасс сегодня? Ну, що можна коректно? Можна екстраполювати, але врахуйте, будь ласка, що в Нагірному Карабасі Вірменія протистоїть Азербайджану, а не Росії. Чи Азербайджан протистояв Вірменії, а не Росії. Но мы же понимаем с вами, что ключевыми переговорщиками все же в вопросе урегулирования была Турция и Россия. І все ж таки російські війська не стояли в Нагірному Карабасі. Зараз вони, по-моєму, за домовленістю миротворці там з'явилися. Зараз на території окупованого Донбасу є кілька корпусів армійських. Є майже 1000 танків, послухайте, там сотні градів, і довкола по кордону, наскільки мені пам'ятається, ще з тих часів, коли Порошенко був президентом, ця інформація циркулювала, стоять російські війська, які можуть дуже швидко зайти на нашу територію. Вірменія і Азербайджан не мають навіть спільного кордону з Росією. Там Великий Кавказький хребет їх розділяє. Тому сама навіть комунікація є утрудненою. Тому, власне, нам важче. Нам набагато важче в цій ситуації. А как вы видите будущее Минского процесса? Ведь так или иначе, это же игра в процесс, когда Россия настаивает на своем, на что мы, естественно, пойти не можем, а Украина настаивает по праву на своем, на что не идет, естественно, Россия. Вот как это все может разрешить? Ну, Мінський процес виконав свою важливу роль свого часу. Тоді, коли не було військ навіть захистити Київ, завдяки дипломатичному тиску і цим перемовинам росіяни зупинилися перед Маріуполем, ви пам'ятаєте, так? І пізніше, в 2015 році, саме в рамках нормандських переговорів Путін поставив підпис свій під спільним комюніке і фактично визнав себе стороною конфлікту. Визнав в очах не просто України, а в тому числі Заходу. Це була велика помилка Путіна з точки зору Росії. І це була велика перемога з точки зору України, дипломатична перемога. Більше помилок Путін не робив. Тому, власне, цей нормандський формат перестав бути ефективним. Яке його майбутнє? Має бути певна зміна. Ви знаєте, президент Зеленський, коли йшов на виборчу кампанію, він страшенно критикував переговори в Мінському форматі, і багато людей з ним погодилися і проголосували за нього. Скажіть, будь ласка, за 2 роки перебування на посаді президента, чому ж він не змінив цей Мінський формат?
Адже все в його руках. Ну, наприклад, він міг запросити туди Сполучені Штати Америки. Він міг повернутися до Будапештського меморандуму, про що він говорив, по-моєму, під час виборчої кампанії. Да и опрос, помните, даже по Будапештскому меморандуму проводили. Так, Один навіть опитування проводилися. Тим не менше, нічого не зроблено, тому що правий був Олег Жданів, який вам говорив про те, що без згоди Росії там навіть миротворців не можна замінити. Так, вони свого часу зробили помилку, Порошенку вдалося перехитрити їх, скажімо, і вони підписали ці мінські домовленості. Але відтоді вони постійно говорять, що вони не сторона конфлікту, що, мовляв, ці маріонеткові республіки це є справжня влада, і це справжні повстанці, як вони їх називають, які захопили Донбас. Інколи вони видають себе. От бачите, недавно там відбувся форум «Руський Донбас», куди приїхали їхні пропагандисти з Russia Today в тому числі. І вони почали говорити про те, що, мовляв, ДНР і ЛНР мають сенс тільки в межах Донецької і Луганської областей. Це зазіхання на територію України. Я давно говорив як експерт, що лінія розмежування, яка склалася там як лінія фронту, вона не влаштовує ні нас, ні їх. Зараз мало про це говорять, але просто для ваших глядачів поясню, щоб ви в Криму теж розуміли. Ну, наприклад, вода в український Маріуполь надходить з Сіверського Донця через територію Донецької Народної Республіки, так званої. Тобто канал, ми ж, власне, жили єдиною країною, не окупованою територією. Канал проходить з Сіверського Донця через всю територію Донецької області на південь до Маріуполя. Якщо ви цей канал перекриєте, то Маріуполь буде без води. Таким чином Україна і зараз поставляє воду на окуповані території. Знову ж таки, енергозабезпечення підприємств Маріуполя, а там ними володіє Рінат Ахметов і Вадим Новінський. Я маю на увазі завод імені Ілліча і завод Азовсталі. Так от електроенергію вони беруть з, по-моєму, Вуглегірської ТЕС, яка розташована на окупованій території Донецької області, так звані ДНР. Да, и Ильменит поставляют фирташевский титан до сих пор. Западной Украины, кстати. І Кокс так само, по-моєму, раніше йшов, зараз вже, по-моєму, не йде через територію окуповану. Тому, власне, вони будуть завжди прагнути захопити українську територію повністю, щоб не бути від нас такими залежними. А ми, звісно, зацікавлені в відновленні територіальної цілісності України. Звісно, без згоди Росії відновити ми її не зможемо. Попереду нас чекає достатньо тривалий період або загострення конфлікту. А скажите, с приходом Джо Байдена в администрацию президента США капитализация наших чаяний и надежд, она возросла? Як ви гарно сказали, капіталізація наших чаянь і надежд. Так, звісно, зросла. Справа в тому, що, як це не дивно, тому що Байден є демократ, а не республіканець, він займає більш жорстку позицію відносно Росії. Ви знаєте, що США фактично заблокувало добудову Північного потоку. Ви знаєте, що, в принципі, в Україні з'явився шанс. Але тут українська дипломатія і сам Зеленський мають бути більш умілими і активними. Ви знаєте, що до сих пір не відбувся телефонний дзвінок і розмова між президентом США і президентом Ну, України? хотя в офисе президента говорят, что готовят такой телефонный разговор. Та послухайте, він уже більше місяця як діючий президент Сполучених Штатів Америки. Я вам розкажу, як було з Трампом. Коли Трамп обирався президентом, то він ще не пройшов інавгурацію. По-моєму, чи не 4-м або 5-м Порошенко вже встиг до нього передзвонити. Ще до інавгурації. Він розумів, що йому треба налагоджувати контакти з новим президентом Штатів. Тут шанси втрачені. Навіть кримінальні справи по Байдену в Україні, які існували, я вже не кажу про те, що їх не треба було відкривати, але вони були закриті після інавгурації Байдена під тиском громадськості після критики опозиції. От скажіть, як можна було Байдену говорити з Зеленським, коли існували ще кримінальні справи, які підозрювали Байдена в тиску на Україну з якоюсь там метою? Одна із справ, між іншим, яка була закрита
зовсім недавно стверджувала звинувачення депутата Ріната Кузьміна і його колег, що нібито Петро Порошенко вивів з України $100 мільярдів на користь Джозефа Байдена. Можете собі уявити? Ви знаєте, чому я усміхаюся? Тому що це є абсурдно. Весь державний бюджет України на цілий рік складає втричі меншу суму, ніж інкримінувалося в цій заяві. І НАБУ під тиском суду, після рішення суду, порушило кримінальну справу, яку цілий рік вони розплутували. І через рік вони її закрили, тому що, звісно ж, там немає складу злочину, тому що в Україні навіть немає цих грошей. Я вже не кажу про те, що Порошенко ніколи в житті ніяких грошей з України ні на чию користь не виводив. Дякуємо дуже, пане Вікторе. Чухсагл у нас Віктор Околов був з нами на прямій зв'язі. Політтехнолог, народний депутат України 6-го скликання. Чухсагл у нас. Дякую вам. Мы уже упоминали про «Северный поток-2». Я бы хотела остановиться на этом вопросе чуть подробнее. Правительство Германии продолжит искать пути для диалога по отмене санкций против российского газопровода «Северный поток-2» с новой администрацией президента США. Об этом говорится в ответе правительства ФРГ на запрос фракции «Союз-90 Зеленые». Уряд Німеччини тісно погоджував проблематику екстериторіальних санкцій з партнерами в ЄС і брав участь як у 2020-му, так і в 2021 році у Вашингтоні в демарші кількох країн-членів ЄС проти цих санкцій США. Як і країни-члени ЄС, так і уряд Німеччини на двосторонній основі продовжать шукати шляхи діалогу з цього питання з новою адміністрацією США. Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Добрый вечер. «Северный поток» достроят? Запустят, как думаете? Ну, в нього перспективи туманні, як раніше казали, але це все ще впирається в те, що Європа хоче побачити мир в очах Путіна або економічний Європа тиск. теж? І вони, ну, бачите, ми її ідеалізуємо, що вона на боці України, але вона на своєму боці, свого бізнесу. Тому тут я з пересторогою можу коментувати, чи добудую, чи не добудую. Тому що ми пам'ятаємо свого часу, це не зовсім коректне порівнювання, коли в Україні казали, що не добудують цей Кримський міст, пресловутий, горизвісний, так, але ж його добудували. Тому я тут був би обережний, тому що тут, там, де бізнес, там может бути несподівано. Я почему спрашиваю, достроят ли? Вот мы сейчас услышали цитату от партии «Зеленых», и, значит, понятно, что Германия приложит все усилия для того, чтобы достроить «Северный поток-2» и каким-то образом попытается договориться с администрацией Байдена. Как вы думаете, вот все же Джозеф Байден в этих вопросах по сравнению с Трампом будет более гибким и попробует договориться с Германией, не портить отношения тем самым? Или же все-таки вот санкции против «Северного потока» будут сохраняться или даже усиливаться и сделают невозможным завершение его строительства? Я, наприклад, не згоден з тим, що попередній мій колега казав, що шанс втрачений в стосунках з Сполученими Штатами. І в цьому контексті хочу наголосити, що Байден – це та людина, яка брала активну участь у руйнуванні Радянського Союзу. Тобто вона має досвід руйнації імперії. Я думаю, що припускаю, що він не є другом Росії. З останніх заяв ми чуємо, що він дійсно дуже тверезо оцінює перспективи американо-російських стосунків. І тому я думаю, що він не буде, як ви сказали, гнучким. Я думаю, що він буде прагматичним. А те, що шкодить Росії, йде на користь, в тому числі і Сполученим Штатам нинішній ситуації. Тому що Росія, як насправді, оголосила війну цивілізованому світу. І я думаю, що чим далі, тим більше будуть усвідомлювати західні лідери цей момент. Це протрезвіння прийде, але головне, щоб вона не прийшло, і усвідомлення це запізно. Тому я оптиміст в тому плані, що Сполучені Штаты все-таки на боці України будут и на боці цивилизованного света. Сегодня стало известно, что США ввели санкции против 7 высокопоставленных лиц из-за отравления Алексея Навального. Насколько это страшные санкции для России?
Ви знаєте, якщо послухати росіян, так, або особливо їх вічного лідера Путіна, то вони санкцій не бояться. Але з іншого боку, та ситуація, яка відбувається в Росії, а особливо якщо відбуваються персональні санкції, вони потужно б'ють, але росіяни намагаються зберегти обличчя при поганій грі, але вони бояться санкцій. Я А думаю, потужне що... це як? Вот если говорить о персональных санкциях, потужне це як? Эти люди, против которых ввели сейчас санкции, они в принципе, если говорить о ФСБшниках, да, они в принципе не выезжали, ну не будут они выезжать в ту Европу, ну не поедут они в Америку. Что дальше? Ну, ви знаєте, тобто вони, може, і не їздять, але я можу припустити, я точно не знаю, але гроші, які вони крадуть у російського народу, вони зберігають не в російських банках, бо вони знають, що це дуже погано закінчиться. Піде Путін або ще хтось, і ці гроші пропадуть. Це про тих людей, які, ну, тобто, розумієте, Сполучені Штати – це не діти, які можуть вірити якимсь забаганкам. Вони знають чітко, по чому вони б'ють. І вони знають, куди саме попасти, щоб було найболючіше цій персоналії. Тому я думаю, що така потужна країна з такими потужними спецслужбами не буде стріляти по горобцях, вона буде стріляти чітко в десятку. А в чем еще будет проявляться поддержка и помощь Джо Байдена, которую он постоянно декларирует? Нам? Да, конечно. Я думаю, що, дивіться, знову ж не зовсім коректно говориться про те, що не відбулося дзвінка Байдена Зеленському, Зеленського Байдену. Деякі американські експерти кажуть, що це і гарно на нинішньому етапі, і дуже правильно зроблено. Чому? Я думаю, що ну, розумієте, оця вся і внутрішня політика в Сполучених Штатах, там Україна, на жаль, на цей момент була не зовсім в позитивній конотації. І, ну, йому не на часі зараз такі речі робити, тому що якби ми не вважали себе Україною, ну, що ми україноцентричні, це правильно, але у Сполучених Штатів дуже багато своїх проблем, і, ну, скажімо так, ми, на жаль, не на першому плані знаходимося, але в полі зору Байдена, тому що він неодноразово про це заявляв зовсім недавно, про те, що весь світ повинен, цивілізований світ, я підкреслюю, повинен підтримати цілісність, територіальну цілісність України. Тому ми знаходимося в полі зору нинішнього президента, і я думаю, що новий посол в Сполучених Штатах теж буде позитивно діяти в цьому сенсі, щоб все-таки зробити те, що всі очікують. Візит президента Сполучених Штатів – це максимум в Україну. І щоб він, зустрівшись з Зеленським, продемонстрував те, що він підтримує Україну не на словах, а дійсно, от навіть фізично. Тому я б сказав, що я стриманий оптиміст і думаю, що ще нічого не втрачено, все ще попереду. Байден дуже гарно знає Україну, і це на відміну від Трампа, при всій повазі до вибору американського народу, але Байден набагато більше в темі. І він набагато більше в темі, що Росія – це ворог. А у Трампа були нюанси, що це, ну, там є конспірологія, а є просто його вподобання до Путіна як мегалідера. Тому я думаю, що Сполучені Штати будуть на боці України, але треба трошки почекати. Дуже багато проблем у Байдена в своїй країні всередині, тому що Трамп, ну, дійсно зробив те, що свого часу Янукович, ну, можливо, я перебільшую, він не розколов країну в період виборів. Тому зараз Байдену треба шити Сполучені Штати, а потім вже переходити до більш далеких проблем територіальної маю на увазі. Дякую дуже, пане Олеже. Чув Сагул, у нас Олег Лясний, віце-президент аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку. Ну а мы с вами не прощаемся, мы говорим вам до свидания. Буквально через несколько секунд смотрите информационную программу «Замана». Далее эфир телеканала АТР продолжит программа «Прайм» с Айдером Муждабаевым. Не пропустите. Корушкевич.